Вечеряти будете? Ні, іду, дякую. Можете йти додому. І не забудьте замкнути двері, бо сьогодні вранці, як виходили, ви забули замкнути двері? Нині такі часи пограбують, і крикнути не встигнете. Хто там? Це я, Брикальський. Відчиніть. Пан маршалок. Роздягайтеся, проходьте, будь ласка. Я ненадовго. Як знаєте, чим можу служити? Хитра бестія. Він ще питається, чим може служити. Прошу сідати, пане маршалку. Я чув, у вас є мої векселі. Дещо є. І ви завдали собі праці скупити їх. Продавали, я купував. Ну, яку ціль ви переслідували, скуповуючи мої довги? Прошу вельможного пана маршалка інтерес. Пан маршалок... Добра фірма, то чому ж не маю купити? Маєте рацію. Маєте рацію, вагмане. Ну і що ви маєте, хочете, думаєте зробити з ними, з отими папірцями? Надіюсь, що пан маршалок сплатять, адже папери добрі. Ну, може, вельможний пан маршалок хочуть зараз платити дещо? Бачте, вагмане. Я міг би, але ліпше було б все одразу. У вас багато тих папірців? 1050, а можливо, і більше. Бачите, у мене накльована одна фінансова операція, що дозволить мені, ну, сплатити все одразу. Так, я чув. Точніше, читав. Ви ще читаєте того пасквілянта, того ідіота? Але ж коли? Що коли? Коли пан маршалок надіється сплатити. До Нового року. Маєте можливість перетерпіти до того часу. Що ж, пан маршалок, знають, у грошових справах всяка добродушність кінчається. Я пана маршалка не хочу руйнувати. Але, як кажуть, гроші родять гроші, проценти ростуть. То вже моя страта. Такі папери, як перелетні птахи, сьогодні вони в моїх руках. Завтра трапиться купець, я продам їх. Не продасте?
Тобто я хотів просити пана Вагмана, аби зробив мені дві чемності. Перша, доки папери в ваших руках, до Нового року не робіть ніяких кроків. Я все сплачу одразу. Друга, якщо продасте кому мої папери, дуже просив би вас, аби дали мені знати кому. Цього я обіцяти не можу. Не всякий купець бажає собі того. Пан маршалок, самі розумієте. Маєте на п'ятого якогось купця? Наразі не маю, але може трафиться. Надіюся, до Нового року не трафиться. А я все сплачу одразу. Нехай буде. Так. Гонорове слово. Нехай, Рим. Гарно. А з тої шафи, як вискочить голий мужчина, і давай тікати. А жінка каже, свят, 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 свят. То нечиста сила покинула наш дім. Панове, в мене є ідея. Пийте пиво, пийте. Пийте. Панове, що ми будемо всі отут от сидіти? Ти чуєш, чуєш, що ми будемо тут сидіти? Всі йдемо до мене. Та й у мене осяк не було ніколи. Правда? Вже пізно. Завдамо клопоту вашій пані. Ай, то пусте. Не турбуйтесь про неї. Ми її займати не будемо. Панство, прошу, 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 прошу всіх до мене, прошу. Прошу, йдемо до мене. При каноні стояв і фарфор ладував, і фарфор, і фарфор, і фарфор ладував, і фарфор, і фарфор, і фарфор ладував, і фарфор, і фарфор, і фарфор ладував, і трохуля його вже забила дома. Панове, ось моє помешкання. Прошу, прошу всі стякра до мене до хати. Зараз ми так забавимо. Це панове, пан Шварц, пан Шмедель. І форфорти, форфорти, форфорти ладував, і форфорти, форфорти, форфорти ладував, і форфорти, форфорти. Онуфрова, прошу вечеряти, і форфорти приїхали. Іду, іду, я тут, пане. Іду. Добрий вечір, Онуфрова. Прошу, панове, прошу. А що, пані, спить, Онуфрова? Пані, цілий день дуже боліла голова. А, ну то прошу, без церемоній. Прошу, роздягайтесь. Будьте як в себе вдома. Онуфрова, Онуфрова, став все, що є на стіл. Накрий, щоб було як найліпше. Прошу, прошу. Сиру землю його закопали давно, а він все ще стояв і фурфурти ладував, і фурфурти, фурфурти, фурфурти ладував, і фурфурти, фурфурти, фурфурти ладував. Перепрошаю, пані, але я сьогодні нездорова. Не були б ласкаві пани розважатись трохи тихіше? Ой, Регінко, ну чому ти така нечемна по відношенню до наших гостей? Ходьте, ходьте. Комгер, Регінка. Прошу познайомитися з нашими шановними гостями. Пан Шварц, пан Снадельський. Честь! Але то є такий хлопак із зух. Перша кляса. Перша. О, Регінку, я розумію. У тебе трошки головка болить. Але, бідна ти моя, я маю ліки. Я маю ліки. Зараз все як рукою зніме. Ой, господи, ну чому ти така незграбна? Регінко, все вилялося. Регінко, я перепрошаю панство. Побудь хоч трошечки з нами.
Ви образили, пані? Я образив свою Регінку? Панове, та я ладен за Регінку. Життя віддати давайте вип'ємо, панове. Швиденько вип'ємо. За мою пані і за мою корольовну. Так-то воно так. І все ж таки ви образили пані. Вона й справді нездорова. Так, пане Шнедельський, правду кажете. От я зараз піду, паду на коліна і буду благати в неї. Пробачення, панове, якби ви знали, яка вона добра. Панове, пане вона Стаський, така, то вона Стаський. Така в мене, що... Пані благородна, зразу пальчики оближеш. Пані Регіні, віват! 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 Панове! І фурфорти, і фурфорти, і фурфорти ладував. І фурфорти, і фурфорти, і фурфорти ладував. І фурфорти, фурфорти, і фурфорти ладував. І фурфорти, фурфорти, і фурфорти ладував. Регінко. Регінко, прошу пустити. Боже, яка ти гарна. Але прости мене, Регінко, я себе поводив, як остання свиня. Встаньте, Валеріан, встаньте, не робіть комедії, я не гніваюсь на вас. О, моя дивна, Регінка, моя благородна, вона не гнівається. Прошу вас, не треба. На мене. Прошу вас, не треба. У мене голова розколюється, я хочу побути одна. Прошу вас, не треба. Лишіть мене одну. Розумію, розумію, моя пані нездорова. Вона нездорова для свого мужа, нездорова, я перепрошаю. Пані, але ж мені цікаво знати, для кого пані здорова. О-ля-ля-ля-ля. Бачу, бачу, бачу. Новий капелюшок. І сукенка з французької крамниці. Боже, яка ти молодчина. Завжди бути в формі. Слідкувати за модою. Моя красуня повинна виглядати корольовною, хіба я не тягну цю канцелярійну тачку, щоб моя пані ні в чому собі не відмовила. Та ти ж виглядаєш як лялечка. Але ж для кого моя пані старається? Для кого вона повинна виглядати корольовною? Ну, звісно, для свого мужа. Я прошу вас, не треба. Пожалійте мене, Валеріан. А мене? Ну, хто мене пожаліє? Я прошу вас, мені не нічого треба. Не треба, мені тільки трошки... Я благаю вас. Ну, саму крихітку. Ні. Я тебе я не пущу. Валеріан. Я тебе не пущу. Ти я благаю вас. Що? Ні. Ти моя жінка. Ні. Я буду твоїм змієм спокусником. Я тебе прошу. Я прошу вас, не треба. Регінка, я прошу. Ти моя жінка повинна виконувати... Шлюбний обов'язок! Ну? Браво. Бравіссимо, Елеонора Дузе. Такий талант пропадає в чотирьох стінах провінціального містечка. Ой! Не бійся, я тебе не чіпатиму. Хіба я... Трані якийсь. Я знаю, насильно милим не будеш. Я розумію. Я все прекрасно розумію. Зараз ти одягай свою нову сукеночку.
Новий капелюшок. Іди до нього. Я знаю, ти вже раз зустрічала з ним, а може й не раз. Ще не натішила з ним? Я ж тобі не бороню зустрічатись з ним. З Богом. Марасю. Стояв і фурфур тлану. І фурфур ти. Не спить жит. Гроші лічить. Думаєш? Напевно знаю. Барон говорив, що щовечора застає його над грішми та векселями. От бестія. Ні, щоб нас позвати. Ми б йому допомогли в його роботі. О, мене б зайвий раз просити не треба було б. І наші ті п'явці стільки грошей. Ні, щоб з ближнім поділитися. Ну і що б ти з ними робив? Хто я? Махнув би до Америки. Не з твоїм щастям. Хто зна? Хто зна?
Скрип. Ночі нема, чи завтра весілля, чи страшний суд, їм байдуже. П'ють, регочуться, співають, мови не те нічого, мови не догадуються, що конець надходить, що за день, за два все переміниться. Все! Все! Сонце зійде! Води потечуть до гори! Порядок світу захитається! А він на вогненному возі виїде на високу гору і крикне всіх до присяги йому, антихристові. А перед присягою кожен мусить зламати свій хрест. Потоптати причастя, зректися Бога. Господи. П'ють, регочуться, співають. Ти думаєш, я не знаю, про що ти розмовляєш з тими хлопами, з тими попами, жидами, замкнувшись у своїм покої. Та замикайся хоч на стільки лодок, мене не здуриш. Я чую, готуюся виступити. Надходить час твого панування. Хочеш захопити усі нас у сні. Ні. Пара все бачить. Пара не спить. Я всіх побуджу. Нехай знають, нехай готуються. Я на тих каїв. Нехай продеруть очі. Нехай бачать, яка страшна прірва перед їх ногами. Парам не бачить. Парам не спить. Слухайте, люди Божі, у кого є вуха, у кого душа жива. Нехай знають, нехай готуються, ворог надходить. На вогненному воді до слуги стануть печатати його печатью всіх прихильних йому. Ей, барани, що ти робиш? Всі вставайте, вставайте, кайзайня пора. Поліцію покличемо. Та прошу мене прийняти, куди ви дивитесь? Припини, барони, пана староста не будеш. І пан староста най не спить. Та ми заарештуємо тебе. Не спієте. Руки одніми тому, хто заткнеться мене. Мене Бог послав. Я з Божого розказу. А ви що? Кому служите, антихристові? Бийте його! Хрепись його волоцюгу! Самісто славу не вбийте! Тримай його волоцюгу! А бійтеся Бога, панове поліціянки, він же хорий, це страшно, панове поліціянки, ну поможіть нам Бога, молю вас, він же хорий, не займайте, він же хорий, не займайте, він же... Пішли. Яке нещастя, пане Вагман, я як почув, що пана Вагмана, ай-вай. Нічого,
Яке нещастя. Нічого. Це ж треба. До нічого. Берку, поможіть занести його на бричку. Так, зараз, зараз. Обережно. Ось так. Ось так. Ще трішечки. Ось так, барине. Ну як ти? Зараз. Обережно, Берко, обережно. Зараз, зараз. Йому боляче. Ідо. Ідо. Він ожив. Ідо, несіть зупу. Ідо, ви чуєте, несіть зупу. Я чую, чую. Несу, несу. Ой, Вейзмір, вей, яке щастя. Господи, ожив, Господи. Так. Їжте, барине, їжте. У Іди зупа цілюща. Вона ліпша за всякі ліки. Їжте. Чуєте, що пан Вахман каже? Пан Вахман знає, що каже. Ну, ось так. Доброго здоров'я, люди добрі. Радий бачити. Проходьте. Проходьте. Проходьте, проходьте. Подякую. Маєте якусь судову справу? Та ні, Бог милував. Ми прийшли подякувати пана Дуката за те, що вони колись стерігли перед... Як його? Шнадельським. А, бачите, самі переконались. Ой, переконались, прошу пана. Але як той мудрий поляк, що замкнув стайню, як йому коні вкрали. Ми ще прийшли спитати пана за Тотовіче. Нам сказали наші єгомость отець Зварич, що пан адвокат має намір скликати нарід сюди, до міста. Так, є такий намір. Пан маршалок наклав лапу на гроші хлопської каси. Треба не допустити цього. До того ж набралося багато інших справ, що конче треба рішити. Та ми вам усі села приведемо з нашого кута. А так, приведемо, так. Приведемо. Нарід як почув, що має бути віче, то аж відітхнув. Кожен хоче свою біду повідати. Тільки коли ж то буде та віче? Хотіли на післязавтра зібрати. Як? Післязавтра? Добре. Буде післязавтра. Ну, от і добре. Що це таке? Подання від адвоката Рафаловича. Адвокат Рафалович завідомляє староству, що в понеділок закликає віче до міста. Ну, прошу. Себто післязавтра? Так. Там і порядок денний розписано. Що це вони? Подуріли чи що? Чого їм треба? Хай дарують пан старосту, що вмішаюся в державну розмову. Але я догадуюсь потроху, про що там буде мова. Про реформи каси. Я колись мав дуже пікантну розмову з паном Рафаловичем. З оборонцем в справі реформ. Так от пан Рафалович... Усім нам обіцяв наробити квасу. Себто треба ждати непорядків. Ні-ні. Я ніяк не можу дозволити на те віче. Ну, розуміється, пан староста. То ліпше знають. А панам-демагогам дай тільки нагоду поговорити.
Інтересно, інтересно. А ти, Онуфрова, що на це скажеш? Чому би тобі не піти на те віче? Тобі чим пожалітися? І в тебе доля неметна? Скажи, Онуфрова, скажи, скажи. Представ собі, що я пан оборонець, і що всім скривдженим та убогим можу дати поміч. Галю, я тебе слухаю, Онуфрова. Ну, що ти на мене очі вилупила? Ну, пожалійся мені, може тобі на душі ліпше стане. А ти чого Регіну не їси? Що, не маєш апетиту? Я розумію. Розумію, який тут може бути апетит, коли такі події повіють. Переживаєш за свого коханця, ну то певно, я сам би переживав. В дірявому човнику в велику політику пустився. О, яка відчайдушність. Нов'явлений посол. Батько народу. На бистрого коня сідає, того й гляди, голову зломить. Недарма сказано, не викликай вовка з лісу, бо прийде і з'їсть. Страшно? Страшно за нього. А ти не бійся. Він мудрий. Не дасть себе вмотати в сіті. Правда, і в генерала попадає куля на війні. Але він сам оголосив ту війну, сам. Збунтував весь повіт, підняв руку на пана маршалка, на пана староста, на наші порядки. Я знаю таких смільчаків. Пустить поперед себе тих дурних хлопів, а сам сховається ззаду. Регіно, може я тобі зроблю бутерброда з мармеляду? Ти знаєш, ну мармеляда то є просто чудо. Ти чого мовчиш? Ну хочеш чи ні? Ну, як знаєш. Не любиш. Мармеляди, а що ти любиш? 10 літ живемо пліч-опліч, а я й навіть не знаю, що ти любиш. А може не що, а кого? Регінко. Що, не йде з серця, пан меценас? Я ніяк не можу зрозуміти, що ти в ньому знайшла. Ну, високий, ну... Гарна, я що, гірший жінкам подобався. А може є в нього щось таке, що в мене немає, якась така пікантна деталь, за що жінки дужче кохають. О, Господи. Ну. Чого тікати? Чого тікати? Я з тобою по-доброму, а ти ані на крок. Ну, чого тобі треба? Чого тобі не стає? Хіба я не волю? Не пускаю в світ, ти ж сама бачиш, що більшу часть дня я не сиджу вдома, я навіть не бороню зустрічатися з ним. Хіба ти не видиш? На які я йду, жертви заради моєї Регінки Крульовни. Більше того, я навіть знаю, що ти бачилася з ним, але хіба я тобі щось сказав? Тільки я ніяк не можу зрозуміти того пана. Він міг би викрасти мою Регінку, але не вкрав. Я на його місці.
Перепрошаю, пане меценаса. Що вам, пане Парнасе? Повертаю вам завдаток. Я не можу, пану, винаймити свою коршму. Хм. Чи вам ціна занизька? Та що ціна? Та то ж дерев'яна шопа. Там буде багато народу. З люльками, цигарками. Не дай Бог нещастя. Але ж, Мотя, пане Парнасе, ані з люлькою, ані з цигаром нікого не пустимо. То стара халабуда, не дай Бог завалиться. Ні, візьміть, пане, в завдаток. Бігме не можу. Не можете. Угу. Інтересно, чому? Та що я, пане, буду говорити? Пане, без того знають. Староста заказав. Я того не казав. Але ж не перечити. Я бідний чоловік. Пан староста і пан комісар можуть мене знищити. А до того ж пан маршалок. Ага. Ясно. Дуже мені жаль, що не можу пану меценасові служити. Але не можу, бігме не можу. Даруйте, не можу. Це не було для Євгенія несподіванкою. За останні два дні він одержав по пошті кілька анонімних листів з погрозами, але то тільки укріпило його в намірі довести до кінця почату справу. І коли до нього вернулося його подання з резолюцією старости відмовити, Євгеній вирішив провести віче на передмісті. Будь-що, але провести. Пане Вагмане, він хоче піти. Піти? Куди піти? Та хіба я знаю. Я зараз. Баране, куди ви зібрались? Вам ще не можна, ви ще не здорові. Красно дякую, пане, мені треба. Бачите, скільки снігу намило. Хто буде чистити двір? Ай-яй-яй, нема кому чистити. Я зараз накажу Беркові. Берко повіз адвоката. Я вийдя через вікно, як вони поїхали. Повіз? А куди повіз? Я б сказав пану, але не можу.
Перепрошую пана, але не можу. Красно дякую пану за все. То що з вами, Багране? Не се видано жидівську руку цілувати. Пан був дуже добрий до мене. Був? А чому був? Скоро нас усіх не буде. Що ви таке говорите? Пан побачить. Послухайте, барине. Я не знаю, про що ви. Можливо, ви щось таке знаєте, а... Ой, я хотів би просити пана Вагмана, щоб він винаймив мені якесь гарне помешкання. Адже розумієте, як вона верне, то мені неможливо жити з нею просто неба. Хто? Хто верне? Вона, Зося. Моя Зося. Вона дала мені знак. Звичайно. Ну, звичайно. Я гадаю, те помешкання, де живе адвокат, воно відзавтра вільне. Правда? Хіба він виповів? Адже він відзавтра буде жити в ратуші. Він буде у нас бурмістром. То як я можу зайняти те помешкання? Ні, завтра... Ну, звичайно. Моя Зося до гарних покоїв звикла. Так, я розумію. Слухайте, барани, я би мав до вас просьбу. Ви не могли б занести мені лист на пошту? Тільки йдіть зараз, бо з годину дві замкнуть. Надасте за рецепісом. Ось лист. Ось гроші. Грошей не треба, у мене свої сховані. Коли вона покинула мене, я забув про них, а нині згадав. Там 1050 буде дукатів. То ваші гроші, вони вам потрібні. Ось візьміть. Кілько тут? 15 крейцерів. А лист як маєте видати? За рецепісом. Що пан мене питають, якби я був дитина? Чи пан думає, що я... Бійтеся Бога, барани, я просто спитався. І зараз же вертайте. Видайте за рецепісом і принесіть його. Чекайте. Куди ж ви так? На дворі мороз. Я давно хотів дати вам за чесну службу одну річ. Я її не ношу, нащо в комоді гнити? Ні, я того не візьму. Чому? Ну, не візьму і все. Ну, в такому разі я не буду наймати для вас помешкання. Будете з вашою Зосою просто неба жити. Пан Вагман так не зроблять. Ми ж домовилися. Послуга за послугу. Ви це берете, а я винайму вам гарного помешкання. Того, де пан адвокат живе? Можливо, і того, де пан адвокат живе. Ну як? Квит? Квит. Прошу. О, це як на вас шити. Пані Зося і не пізнає вас. Такий пан. Навіть так. Дякую, пану. Ну, з Богом ідіть. З Богом. Ти мене чуєш?
Зосю! А? Чує? Маю щось тобі сказати. Я рішив, як хочеш вернути до мене, то я вчив. Все ж таки шлюбна жінка. Гріх би був не приймати. Тільки відтепер, щоб ані ні, давній фох, чуєш? Щоб ти була як спочатку. Моя ніжна люба квіточка, моя красавичка. Добре? Добре. Я зараз верну, Зосю. Я верну. Я верну. І ми підемо з тобою на нову квартиру. Гарне помешкання. Я для тебе його винаймив. Добре? Квіточка моя. Накуплю тобі гарних меблів. Багато дзеркал, диванів, усе для моєї бідної Зосеньки, щоб ти знала, як я люблю тебе, як я люблю тебе. Пудало, Соня. Це ж бара! Стій, бара! Стій! Ти диви, в яким футрі! А де люди такі футра беруть? Шварц, ти пізнав барана в такім футрі? Певно, вкрав. Не вкрав. Не вкрав. Пан Вагман сам це мені дав. Вагман? А пощо він таким добрим зробився? Пан Вагман добрий. Він барана ніколи не кривдив. То ти певно від нього сунеш. Не хочеш казати твоє діло, а ти лишень скажи, що ти там так старанно ховаєш. Пляшку? Пляшку? Це лист. Барон написав комусь листа. Певно, любовного. Ні! Ні, я не писав. Це Вагман велів віднести на пошту. Видати за рецепісом і зараз же назад. Люди п'ють, гуляють. А ти, барине, біжи на пошту. З листом. А я якраз збирався свою кореспонденцію нести на пошту. Давай твого листа занесу. Пан Вагман не велів. Чого боїшся? Занесу і зараз верну. А ти зі Шварцем зараз у шинку посидиш за чаркою. Там і пан Стальський. А рецепіс? І рецепіс візьму. Пан мене не обдурить?
Слово ж Надельського. Ну, то добре. Тут у мене ще є гроші на рецепті. Я пану вам, а не дещо винен, от і сплачу свій борг. А що, пан Вагман вдома? Вдома. Сам? Сам. Що робить? Не знаю. Він добрий. Утро дав. Обіцяв для мене Зосі винаймити гарне помешкання. Вип'ємо здоров'я пана Вагмана. Чиста душа. Другого такого жида не знайдеш. Не знайдеш. Здоров'я пана Вагмана. Здоров'я пана Вагмана. Бідний, таке нещастя пережив. Такого синочка втратив. Йосю. Ти пам'ятаєш Йосю, баране? На скрипці грав. Ще як грав. Який талант. Який талант. Пом'янемо Йосю, баране. Най йому земля пухом. Най буде пухом. Ви що, з фіалками в голові? Хіба пан Стацький зрозуміє? Хіба пан може зрозуміти? Якби пану довелось побувати у жидівській шкурі. Упаси Боже мені і моїй. Радісно. Що там? Векселі пана маршалка. Вагман продав векселі одному лихварю зі Львова. Гроші самі до нас йдуть. Пан маршалок за ті векселі має добре заплатити. Пан маршалок, у пана маршалка ти гроші, як у нас з тобою, пшик. Ні, ті гроші нам не маршалок дасть. А хто? Нема мені до цього діла, так і знаю. Потім клопоту. Вагман. Не знаєш, скільки? Вагман. Дуже дещо дасть. По-ваше, зараз ми підемо до нього. До нього? Ну, звичайно, завтра ж до Америки, не поїдемо ж з пустими кишенями до Америки. А ти щось надумав. Розумійся, по дорозі поговоримо. Ну і Шварц, ну і голова. А що, як двері замкнені? Не замкнені. Він жде барана. Пішли, пішли.
Поможи! Поможи! Тягни на себе! Де живий?